Вітаю, друзі! Останні новини і спілкування з деякими людьми в Мінобороні примусили мене записати це відео, тому що, скажімо так, схема, яка вимальовується, не може залишатися в тіні. Спочатку новина, про яку, скажімо, проголосила одна з говорячих голів Банкової. Україна планує розгорнути у космосі перехоплювачі ракет «Орешник». Цим займатимуться космічні сили. Це заявив нардеп від «Слуг народу» Веніславський, який дуже часто озвучує дуже цікаві речі, які пов'язані з Офісом президента. Якщо треба виправдати виробника бракованих мін, то це погані військові, в них з руками щось погано. Або ще щось заявити, що президент про все має право, а всі інші прав не мають. А тут найцікавіше. Ба більше, депутат заявив, що космічні сили України із власними супутниками та незалежним зв'язком можуть бути створені вже за 3-5 років. Що вам сказати? Новина 100% від творців 3000 ракет до кінця 25-го року та буде блекаут у Москві, якщо буде блекаут у Києві. Всі ж пам'ятають, так і сталося чи ні? Взагалі, піздьош говорячих голів з Банкової перейшов на новий рівень. Але схоже, що це вже не лише піздьош, а й нова схема, як змінювати гроші. До речі, з українською вакциною від COVID-19, від коронавірусу було так само. Пам'ятаєте? Виходить президент і каже 4 каналам, ми там виділили гроші, ми вже майже зробили. І це буде неймовірно, вже за декілька місяців я вам презентую. Тут трохи змінилося, вже за 3-5 років, але знову ж питаннячко про гроші. І немає ані вакцини, ані грошей, які тоді на її створення виділили. Що у мене не змінюється в моделі поведінки, змінюються тільки схеми, суми і таймінг. До речі, зараз ми поговоримо про головне. Але спочатку спробуйте вгадати, яка ж компанія буде цим займатися. Напишіть в коментарях, чи є у вас припущення, про яку компанію йде мова. Тому що злі язики з Міноборони кажуть, що мова буде йти, скоріш за все, про Firepoint. І зараз пишіть, вгадали ви чи ні. До речі, це теж дуже цікаво. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Це окрема історія. Далі. Варто поговорити про всю ситуацію загалом. Давайте зробимо крок вбік. Тому що не тільки ця історія зараз пов'язана з Firepoint, з величезною активністю пана Штілермана, який зараз наповнює своїми меседжами інформаційний простір. Це так званий очільник компанії Firepoint. І, до речі, як ви думаєте, а чому це він таку медійну активність розпочав? Я вам зразу проспойлерю. Це для того, щоб коли до нього НАБУ прийде, а воно зараз повинно до нього прийти, щоб він сказав: бачите, до найкращого виробника зброї, який захищає Україну, приходять оці негідники. Зразу скажу, дійсно, в них вже непогані дрони, на яких виділена величезна кількість грошей, державних, закордонних, спрямовано все, що тільки можливо. Саме на них направляли ці гроші, а не на державні підприємства, ті ж самі КБ «Луч», «Південмаш», КБ «Півден», там багато чого. Ні. Створили цей концерн, а далі найцікавіше. А давайте ще один крок назад, тому що це теж важливо. А що у нас з Сапсаном? Чи правда, що документація та фахівці зараз вже акумулюються не на тій компанії державній, яка займалася Сапсаном, а знову в якійсь іншій компанії? Знову напишіть, будь ласка, чи є у вас припущення, в якій компанії може з'явитися персонал та документація Сапсанів? Наприклад, може у Firepoint, яка, до речі, нещодавно повідомила, що теж має балістику. Мабуть, збіг обставин. Але давайте про все по черзі. ОТРК «Сапсан» – це комплекс, який Україна почала розробляти більше, ніж 10 років тому, і навіть показали експортний зразок «Гром-2», який продали за кордон. Комплекс має дальність до 400-500 кілометрів, а балістична ракета важить близько 3,5 тонни з бойовою частиною в півтонни. І тут дуже цікаво, як так співпадає з тим, що пропонує зараз Firepoint збіг обставин. 100% просто так склалося. Але про Сапсан взагалі тиша. Більше того, зараз кажуть, що програма по Сапсану зупинена.
При цьому, що у червні 25-го року про Сапсан казала як про ракету «Друге життя», який дала війна, повномасштабна війна, і тоді ж президент Володимир Зеленський на пафосі заявив, що триває робота над запуском Сапсану у серію, а у грудні 25-го вже навіть підтвердив бойове застосування цих ракет. Однак з тих пор, як з новинами про балістику з'явився Фаєрпоінт, в інформаційному просторі про Сапсан, про Нептун, про Паляницю, теж крилаті ракети, про яку казав президент, а то ще в серпні 24-го року, взагалі нічого не чутно. Або майже не чутно, або Нептуни десь інколи в Телеграмі вспливають, що там товстий Нептун, довгий Нептун, але про це президент мовчить, зато Фаєрпоінт з'являється на всіх просто каналах. Усе це правда, але реальний стан програми значно складніший. І давайте поговоримо про головне. По-перше, звідки розмови про зупинку програми і що насправді відбувається? На початку квітня в оборонно-промислових кулуарах обговорювали ймовірне замороження ракетної програми Сапсан. Обговорювали дуже активно. І зараз, знову ж кажу, дякуючи злим язикам з Міноборони, мені кажуть, що головна ідея – всі ресурси на Фаєрпоінт. Йдеться фактично про зупинку розгортання масового виробництва нової балістичної ракети від Сапсана, і йде розмова про те, що зараз всі орієнтуються на Фаєрпоінт. І тут стає питання. Куй продіс? Кому це вигідно? Ну, тим, хто стоїть за цією компанією. Більше того, цікава історія. Балістику – туди, мідл і діпстрайки – туди, ресурси – туди. Але найцікавіше, що зараз навіть персонал, розумні, розробники, інженери, ті, хто фахівці, переводиться туди ж правильно, під бронювання від мобілізації. Ну, або знімаємо бронювання там, або з бронюванням переходити туди. Знову кажу, не моя інформація. Від злих язиків з Міноборони. Але якось дивно вони дуже добре знають, що там відбувається. Більше того, теж вони кажуть про те, що незабаром до Фаєрпоінту можуть прийти НАБУ. Вітання пану Міндічу, ку-ку! А тут ще одна схема, така при тому, що навіть Міндічу не наснилася. Як зміндічити гроші на перспективу і на космічну якусь програму орішники збивати. І зараз акумулювати все сюди. І тут головне питання. А хто ж власник всього цього? Ну, якщо державні дійсно здобутки передаються в цю компанію, то дуже хочеться дізнатися, а скільки ж відсотків у державі в цій компанії? Ну, відкрити, будь ласка, тоді структуру компанії. Дуже хочеться знати, хто справді там засновник. Чи знову держава все віддала, а потім на пенсії Єрмак, Зеленський, Міндіч будуть казати: та ми не знаємо, просто так сталося, нас запросили в цю компанію і заодно подарували 99% цих акцій. Ну, так дивно стало, збіг обставин. Але ж дуже хочеться знати саме, хто, не тільки засновники, а хто дійсно що вкладає, на якій підставі, що там з Сапсанами, чому зараз дуже дивна ситуація з документацією, на що звернув увагу окремо Юрій Касьянов, і ще багато-багато запитань. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи варто це додаткової уваги, чи варто про це ще поговорити. Бо мені здається, що бити ворога ракетами – це дуже важливо. Але коли на цьому фактично створюють схему, от тут в мене питання. Це точно в інтересах України? Ми всі працюємо на знищення ворога, чи ми всі працюємо на тому, щоб хтось заробив на цій історії? І якось дивно, знову ті, хто близькі до Банкової, знову ті, хто ніколи не займалися розробками та багато іншому, і знову ті, до кого повинні прийти представники НАБУ. Уважно спостерігаємо за цією історією. І повірте, я буду приділяти цій темі багато часу. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви не забуваєте бути активними. І головне, дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо це єдина сила, яка справді робить все можливе і неможливе для того, щоб у України було майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, щоб у України було справді гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.